До пункту тестування в інженерному інституті Запорізького національного університету учасників зовнішнього незалежного оцінювання почали впускати о 9:45. За підрахунками журналістів Суспільного, о 9:50 біля навчального корпусу зібралося близько 50 осіб. Впускали учасників тестування в масках. На вході їм перевіряли температуру. Владислав Райченко навчався у медичному коледжі, а нині працює у бригаді швидкої допомоги. Хлопець розповідає, вирішив в цьому році складати ЗНО з хімії, адже планує вступати до медичного університету на спеціальність «Лікувальна справа». Яка професія тебе цікавить? Ким ти хочеш стати? Хірургом. Як ти взагалі готувався? Заміщав роботу і учобу, підготовку. Знання давались добре, освоївся теж добре. 17-річна учасниця тестування Анастасія Прозор розповідає, складає хімію, адже планує стати біомедичним інженером чи біотехнологом. Дівчина зазначає, під час дистанційного навчання готуватися до зовнішнього незалежного оцінювання з цього предмету їй було нескладно. Я обожнюю хімію, це мій найулюбленіший предмет. Також я брала участь у олімпіадах. Та я хочу зв'язати своє життя із хімією. Мабуть, мені було навіть легше, тому що не потрібно було постійно ходити до школи. Я навчалася вдома, не витрачала час на дорогу до школи, тобто і навчалася з вчителями по скайпу. Чи буде тобі складно здавати ЗНО в масці? Досить так складно, тому що я ще в окулярах, і вони запотівають. Хочу поступити на хірурга. У мене в сім'ї були, всі хотіли поступити на доктора, але не було змоги, а я хотіла продовжити. На що розраховуєш? На платне чи все ж таки безкоштовно? Якщо температура учасника перевищує 37,2 градуси, і він не має медичних протипоказань або медичних підтверджень, що у нього температура може бути вища, і це є нормою, то він не допускається до пункту тестування. Йому пропонується одразу звернутися до медичної установи для того, щоб взяти довідку і мати шанс здати додаткову сесію. Соціальна дистанція в корпусі, намагаємось її також зробити і на вулиці, але ви бачите, що сьогодні несприятлива погода. Учасники все одно намагаються кубку збиратися для того, щоб зігрітися. А як дітей розсаджуєте? Дітей розсаджуємо стандартно, з дотриманням 1,20 м між учасниками в аудиторіях. За словами уповноваженого Українського центру оцінювання якості освіти Романа Шумади, хімія користується меншою популярністю серед учасників складання ЗНО. Ми маємо сьогодні вмотивованих дійсно учасників, тому що це дійсно їм потрібно для того, щоб вступити до закладів вищої освіти. Скоріш за все, чи більшість це медичні заклади, які потребують дуже високих балів, 150 і вище, для того, щоб потрапити на омріяну спеціальність. Щороку, сказати, що щороку на точні науки у нас невелика популярність. Фізика, хімія. Я це кажу не лише тому, що я виконую функцію уповноваженого, я ще є завідувачем обласного науково-методичного центру моніторингових досліджень якості освіти, тому можу порівняти. Зовнішнє незалежне оцінювання з хімії у інженерному інституті ЗНУ завершилося о 14:30. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.